Потолок затекал, когда здесь же стеклянный потолок был, и затекало, прямо лилось. Доглядачка Одеського музею Любов Баранюк показує відремонтовану серебряковську залу. До її відновлення, каже співробітниця, під загрозою знищення були шедеври мистецтва. Це влажність велика. Ну, як... Как кондиционер включали, ну как висушували полы, ставили ведра. Загалом за останні два роки кількість відвідувачів у музеї збільшилась двічі. Співробітники кажуть, поповнилася каса і від коштів меценатів. Касу були відповідно за рік 500-700 тисяч гривень. З того моменту, як Олександр став директором, це 1 700 000 у 2018 році і 2 200 000 у 2019 році. І це тільки каса. А щодо меценатів, то загальна кількість грошей, які було витрачено на зміни в Одеському художньому музеї від меценатів, це близько вже 12 мільйонів гривень. На підтримку Олександра Ройтбурда вийшли кілька сотень одеситів. З тих пір, як там з'явилася нова команда, команда нового директора, в середньому, ну, мабуть, раз на місяць це точно, і зміни дійсно дуже класні, дуже хороші виставки стали робити, дуже сам музей змінився. Майже 3 роки тому Олександр Ройтбурд переміг у конкурсі на посаду директора художнього музею. Тодішній голова ОДА Максим Степанов підписав з ним угоду. Щоправда, депутат облради визнає це рішення незаконним. У тебе є орган собственника, це облсовет, який має право задавати тобі питання. У нас проста претензія, нету комунікації з директором. Восени торік облради намагалися розірвати угоду з директором. Ройтбурд через суд скасував це рішення. Проте вища інстанція винесла своє рішення. Апеляційний суд Одеси наприкінці травня ухвалив. Олександра Ройтбурда на посаду директора художнього музею призначено законно. Однак на своїй посаді митець допустив низку порушень, зокрема не пускав депутатів обласної ради з перевіркою до фондів музею та проводив ремонтні роботи без погодження із владою. Однак директор планує подавати касацію на рішення апеляційного суду. Не прийняли жодного аргументу нашого позову. Слово в слово переписали аргументи, які закидав мені цей опозиційний блок. Тож будемо подавати касацію. На підтримку одеського директора висловився новий міністр культури Олександр Ткаченко. Безумовно, я підтримую і Александра и против выступаю политического вмешательства, потому что мне кажется, что это политическая какая-то расправа. Я попробую со вторника выйти и на облсовет, по крайней мере, поговорить с ними. Ну а помимо этого, любую поддержку, которую мы сможем оказать в законних рамках. Тим часом діячам культури протягом мітингу вдалося зібрати кілька сотень підписів з вимогою залишити Олександра Ройтбурда на посаді директора. Листи направлять депутатам облради та Міністерству культури. Крім того, ініціюють передачу музею з підпорядкування облради у державну власність. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.